написала наша викладач Зоя Євгеніївна Костюгова. Привітаємо оплесками цей чудовий колектив. За традицією, коли завершується навчальний рік, ми підводимо підсумки учбової та мистецької діяльності, наших творчих досягнень. Сьогодні ми нагороджуємо найкращих, найталановитіших, старанних, артистичних та працьовитих. Зараз на цю сцену піднімуться учні, які вперше проявили свій талант та артистизм і здобули звання лауреата різних конкурсів. Для нагородження у номінації «Відкриття року» запрошуємо на сцену старшого викладача, завідуючи оркестровим відділом, Наталію Олександрівну Гуцову.
нашої школи, які проявили наполегливість, старанність, ініціативу, неодноразово ставали дипломантами різноманітних творчих змагань. Для нагородження у номінації «Відданість мистецтву» запрошується завідувача відділом загального фортепіано Євгенія Володимирівна Величко. В номінації «Відданість мистецтву» нагороджується. Thank you.
Пріоритетом культурно-мистецької діяльності школи є залучення як можна більше учнів до концертної діяльності, створення різноманітних за складом колективів. У цьому навчальному році велика кількість наших учнів приймали участь у різноманітних концертах та інших культурно-мистецьких заходах. Це звітні концерти, концерти дитячої філармонії Хортицького району, лекторії, святкові концерти, майстер-класи, концерти Запорізької міської дитячої філармонії. Виступи наших юних артистів зустрічали бурхливими оплесками. Ми дуже раді, що наші виконавці змогли подарувати всім гарний настрій. Для нагородження у номінації «Артист року» запрошується завідуюча відділом фортепіано Лада Віталіївна Сніжко. Фортепіаного та вокально-хорового відділу нагороджується Валута Аліна, Макіяж Анастасія, Іркунин Софія, Білоусов Святослав, Полінов Єлизавета, Муравська Ангеліна, Петько Нікіто, Ужва Вероніка, Чебурчан Любов, ми ще раз привітаємо нас.